Хотелось бы уточнить, возможно, вы располагаете некоторыми цифрами или статистикой, или, возможно, знаете, где искать, потому что журналистам важно как бы иметь перед собой картину, то есть ли у вас такая информация? Ну, мы зараз запустили сайт, присвячений саме цієї своїй компанії. З них його дуже просто можна забувати в пошуковій системі Google лісовий блог, перше посилання. Там, ну, ми роздумали, ну, присилі, побачите там посилання на цей сайт. Там він поки що в початковому стані, але там вже можна знайти в цілому наші претензії, наші вимоги, чого ми домагаємося, в чому є сама проблема. Ось. Ну, я ще коротко зараз перерахую взагалі от вимоги, які ми, конкретні вимоги, які ми хочемо досягти. Буквально в словах. Ось це продовження сенаторів слів. По-перше, ми вимагаємо, щоб лісові господарства виконували статтю 7 закону України про природно-заповідний фонд України. Ця стаття каже, що на землях природно-заповідного фонду заборонена будь-яка діяльність, що негативно впливає на стан природних комплексів. Тобто, але лісники вважають, що, наприклад, така рубка, вона не впливає негативно на природні комплекси. На повну суперечення таке вважаю. Хоча, ну, це пряме суперечення закону. Потім ми вимагаємо, щоб лісники виконували пункт 9 статті 46 Лісового кодексу України, згідно якого вони мають перед вирубкою обстежувати всі ділянки на наявність рідкісних видів тварин. І не тільки тварин. Потім ми вимагаємо виконання законів про Червону книгу України, про охорону навколишнього середовища. Вимагаємо виконання постанови Кабміну про Зелену книгу України, чого також лісники не виконують. А також ми вимагаємо радикального перегляду санітарних правил лісів України. Тут багато путів, ну, зокрема, це заборона рубати старі пристихаючі ліси, стиглі ліси, зокрема, в межах заповідного фонду. Ми домагаємо збільшення допустимої кількості цього самого сухостою, про яке вже йшла мова, і так далі. Саме виконання цих окремих пунктів дозволить нам так реорганізувати лісову систему, щоб вона слугувала саме охороні природи, а не просто збагаченню.